Здравствуйте, мы с моим коллегой получили новое специальное задание в самом центре лесов Волыни. В цьому будинку щось відбувається. Зараз ми розставляємо камери нічного бачення по усьому будинку. Для того, щоб протягом цієї ночі слідкувати за усім, що відбуватиметься в цьому будинку. Уже несколько раз я видел таинственный силуэт. Це прообраз, з якого було створено легенди про монстрів, що живуть у дітей під ліжком. Вони розповіли, що щоночі у них відбувається щось дуже, дуже і дуже дивне. Я не знаю, хто, крім вас, зможе мені допомогти. Це буковий. Переходимо до плану Б. Тільки не план Б. Мы поможем! Целый мы умрем в этом доме! Беги!